тривалій історичній перспективі головною військовою загрозою є і, на жаль, буде залишатися країна-агресор Російська Федерація. Бо до сих пір левова частина підрозділів, сил, Збройних сил України, інших військових формувань концентрувалося на нашій західному кордоні. Були там розміщені і створені всі умови для розташування військ. Причому східний кордон не лише не був демаркований, а ми не мали фактично вибудованої лінії оборони на східному кордоні, за що країна заплатила надзвичайно високу ціну.